Діткам, які брали участь у засіданні методичного об'єднання вихователів від 3 до 4 років. У процесі спеціально розробленого заняття вони удосконалювали своє мовлення і вчилися берегти природу. Зокрема, основним завданням вихованців садочку було висадити цибулю. Сьогодні в нашому дошкільному закладі відбулося засідання методичного об'єднання вихователів перших молодших груп на тему «Розвиток мовлення та сенсорне виховання малят у процесі спеціально організованих занять». Заняття називалося «Бабуся Цибулина». Однак перед виконанням основного завдання у діток було ще одне. Вони сортували квасолю, кукурудзу і цибулю у різні ємності. Відтак малеча перейшла до процесу висаджування. Так, всі працюємо акуратно, щоб наша цибулька виросла. Садили цибульку. Так, а для чого ви її садили? То вона росла. Цибульку садили в стаканчики. Такі заходи важливо проводити для діток, бо це передусім розвиває їхнє мислення. У такому віці вони вже починають розуміти, що природу необхідно берегти. І зелену іду, цю білину я сняду, хоч пікуся і гулька. Ханязінька яка.